Трудовий колектив «Миколаївобленерго» продовжує допомагати Збройним силам України та вирішує питання, які сприяють збереженню стабільності та спокою в Миколаєві і області. Так, зокрема, енергетики підключають до електропостачання блокпости, які розташовані навколо обласного центру. Днями працівники «Миколаївобленерго» електрифікували оборонну точку на Новоодеському напрямку. Використання на блокпостах бензинових і дизельних генераторів – справа вкрай витратна. Саме тому керівництво «Миколаївобленерго» було прийнято рішення підставити плече місцевій самообороні та підключити ці об'єкти до лінії електропередачі. 12 вересня працівники «Миколаївобленерго» електрифікували блокпост, який був нещодавно перенесений з Соляних, далі по трасі в напрямку Нової Одеси. Енергетики поставили тут розподільчий пристрій 6,4 кВт, який забезпечить оборонну точку стабільним та надійним електропостачанням. В вопросе переноса и обустройства блокпоста принимали участие городские службы. Активно включился в этот процесс предприятие «Николаевобленерго», которое буквально за один день решило вопрос с установкой трансформатора и подвода напряжения для обеспечения жизнедеятельности блокпоста. Подстанции здесь 40 кВт. В принципе, достаточно для того, чтобы осветить оборудование, дороги со всех направлений. И для того, чтобы осветить домики. И в случае зимы, если, конечно, наступит зима, значит, можно будет подключить электроотопление в этих домиках, бытовках, где будут, значит, силы наши блокпоста. Електрифікація блокпосту здійснювалась з виконанням всіх технічних вимог. Було встановлено трансформатор та нові опори, протягнута лінія електропередачі з застосуванням сучасного самонесучого ізольованого дроту обліку, змонтований щит обліку. Витрати – за рахунок «Обленерго». Все зробиться нашими силами, силами «Обленерго», нашими ж матеріалами. Тобто, тут ми вносимо свою лепту в защиту міста Миколаєва.